Широкий асортимент українських напоїв на «Розетка». «Розетка» – щоразу поруч. Башар Асад знайшовся, Башар Асад прокинувся. Він знайшовся, ви не повірите, в Телеграмі. В Телеграм-каналі нарешті з'явилося повідомлення від сирійського диктатора. Ці кадри, які підкреслюють мої колеги в титрі, є архівними. Це не те, щоб зараз всі носяться з Асадом, його запрошують на форуми і сидять мило з ним, посміхаються за одним столом. Та і сам він. Йому зараз не до форумів, йому зараз, як виявилося, до Телеграму. Нещодавно Башара Асада нібито помітили в Москві. Я поки не бачив офіційних підтверджень цієї інформації, але точно можемо говорити про те, що Асад просто зараз благає Путіна про підтримку, благає Путіна допомогти йому втриматися у Дамаску. Ми, власне, багато чули і про те, що в столиці Сирії нібито розпочався якийсь збройний переворот, але, судячи з усього, оцей телеграм-допис мав би свідчити про те, що ніякого перевороту немає, з Асадом все добре, і він от-от почне свій контрнаступ. Ну, десь приблизно такий, мабуть, як росіяни на Курщині розпочали. Це прекрасно, що більше росіян стягнеться до Сирії, то краще для нас, це очевидно. Ну, а про сирійських повстанців кажуть військові спостерігачі, що ані толком всерйоз ще нічого не починали. Найбоєздатніші частини ще в бій не вступають, вони чекають росіян і планують громити їх, коли вони привезуть більше боєкомплекту і буде що захоплювати. Буде можливість іще потужніше бити новим отриманим з Росії озброєнням по Асаду. Що, власне, в Телеграмі в своєму каже сирійський диктатор. Він каже, що він тут зідзвонився з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, цілим шейхом Мухаммедом бен Заїдом аль-Нахаяном, і що він точно переможе у цій війні, яку просто зараз програє з тріском. Послухайте пряму мову Асада. Сирія продовжує захищати свою територіальну цілісність від терористів та їхніх прихильників і здатна за допомогою своїх союзників та друзів завдати їм поразки, щоб врешті знищити їх. Ну і нагадаю, що сирійські повстанці, сирійські бойовики, озброєні угруповання, що воюють проти Асада, розпочали 27 листопада свій наступ на друге за розмірами і за кількістю населення, здається, теж місто в Сирії Алеппо, місто, яке кілька років контролював Асад. Великою побєдою вважали особистою Путіна, вважали взяття під контроль цього міста не так давно, власне, в Росії. В Росії вважали, що саме завдяки тим, ну, фактично, якщо не килимовим бомбардуванням, то точно безжальним і безкомпромісним, кривавим бомбардуванням міста Алеппо, житлових кварталів передусім, росіяни і змогли, і сирійці, власне, представники сирійської армії, представники армії Асада, і змогли зайти в це місто і його на певний час захопити. Ну і це перша крупна операція в цьому регіоні за 4 роки. Вже в ході цих 4 днів під час наступу вдалося бойовикам перехопити ініціативу і захопити місто, як стверджують осінтери, тобто ті, хто аналізує дані з відкритих джерел, значною мірою навіть без спротиву взяли під контроль це місто і продовжують рухатися на південь від Алеппо. У нас є кадри, які свідчать той факт, що у військ Асада вони не лише відбивають нові території, але і важливо, і, ну, не те, щоб сучасну, але точно дуже дорогу техніку. Техніку, в тому числі, поставлену з Росії. От ось на наших екранах один з гвинтокрилів, які вже забрали під свій контроль. Не знаю, чи зможуть вони цим гелікоптером скористатися, чи є
професійні пілоти серед сирійських повстанців. Але що точно зрозуміло, що цей гелікоптер є іранським. Хоч там написано слово, схоже на позначення Путіна. Так зараз ми бачимо на своїх екранах. Але означає воно щось інше. Перепрошую, арабської не знаю і перської не знаю. В принципі, з близькосхідними мовами не знайомий. І впевнений, що там якийсь інший напис. Але справа не в написі, справа у факті. Сирійська опозиція отримує дедалі більше техніки, є гелікоптери, є літаки, є, наприклад, реактивні установки залпового вогню, привезені з Росії. І також маємо повідомлення про те, що як мінімум один із зенітно-ракетних комплексів «Панцирь-С», також поставлений росіянами, вже захоплений сирійськими повстанцями. А це, звісно, прекрасна новина. Ну і в багатьох із нас виникає запитання. Буданов, невже знову ти? Невже і тут Кирило Олексійович відзначився? Чи є український слід у таких успіхах в Сирії, в успіхах на південному фронті цієї війни, яку проти цивілізованого світу веде вісь зла, однією з співголів якої, звісно, є Росія? В мене відповіді на це запитання немає. Кирило Олексійович теж не зізнається і, судячи з усього, не зізнається, хіба що може якось підморгнути чи якось подивитись в якомусь, сподіваюся, з наступних відео, які ми побачимо від нього. 100% це питання ми, журналісти, йому ставитимемо. Але хто вже точно виє про український слід у Сирії, то це, звісно, російські пропагандисти. Росіяни знайшли український слід у успіхах сирійських повстанців у боротьбі проти режиму Башара Асада. Ось що пишуть пропагандисти РИА Новості. Все указує на них. Хто стоїть за обостренням? Ви вже бачите, що вони виють про українських командирів, які нібито були помічені серед сирійських будівків. Буквально напередодні хтось намалював прапор України на якомусь камінці в Сирії, судячи з усього в Сирії, і написав «Слава Україна». Це може свідчити про будь-що, як про підтримку з боку сирійських повстанців України, так і навпаки, про те, що вони хочуть віддячити за якусь підтримку, яку могли отримати від Києва. Але ж, звісно, офіційно про це ніхто не говорить. Що говорять, не те, що неофіційно, що брешуть неофіційно росіяни. Офіційно вони говорити, в принципі, нічого не можуть. От у цій публікації про заголовок, якої ми з вами бачили зараз на екранах, йдеться про те, що в організації, нібито терористичній, в Росії визнані терористичною Хаят Тахрір аш-Шам, є нібито підтвердження факту застосування бойовиками FPV-дронів проти сирійської армії, а відповідно проти вагнерівців, які там перебувають, і проти російських регулярних військових, тобто представників російської регулярної окупаційної армії. Є інформація, нібито інформація про те, що там, як і в Малі, під час розгрому колони вагнерівців застосовувалися FPV, але не лише FPV, кажуть росіяни, але і безпілотники зі скидами. Технології війни, яку Росія розв'язала проти України, технології війни, яка змінює уявлення про війни, власне, бумерангом прилітають Росії на південному фланзі їхньої боротьби з цивілізацією. Як пишуть росіяни, БПЛА экстремистов поражают армейскую бронетехнику и полевые позиции. Нібито цілий гелікоптер було знищено дроном «Камікадзе», а це, я нагадаю, технології, які ми побачили вперше під час
Перше успішне застосування FPV-дрона проти гелікоптера, що летить, що перебуває у повітрі, ми побачили під час Курської операції Сил оборони України. Відповідно, це така подвійна ганьба для росіян, які стверджують, що, похоже, операторів тренували іностранні інструктори. Кажуть, що... я знову, вони посилаються на якийсь там Middle East Spectator. Це видання... Наскільки йому можна довіряти, судячи з того, що на нього посилають РІА Новості, не варто довіряти. Але тим не менше, серед бойовиків, які атакують війська Асада, помічені українські польові командири, кажуть росіяни. Україна в координації зі США давно їх навчає. І нібито Київ для поповнення живої сили в рядах ЗСУ проводить у Сирії масштабні вербувальні кампанії. Чесно, вперше про це чую, що знову ж таки, скоріш за все, свідчить про те, що це повна нісенітниця. Якби ми могли залучити більше представників різних сил з усього світу, ми б, мабуть, уже давно цим скористалися. У нас є, звісно, іноземний батальйон, іноземний легіон. У нас з'являються різні підрозділи в складі Головного управління розвідки, але їхня кількість, на жаль, її не можна порівняти, кількість іноземних добровольців на боці України, із тією кількістю гарматного м'яса, яке Росія зганяє під різними прапорами на поле бою. Взяти хоча б тих північних корейців, яких не менше 12-13 тисяч, продовжуючи не пальцями, продовжуючи шаленою кількістю мігрантів із Центральної Азії на полі бою, яких Росія змушує під погрозою депортації з Росії, і у вигляді пряника пропонують ще й російське громадянство подекуди. Фактично, це така форма примусу для росіян, щоб зігнати на поле бою проти України. Тобто, звісно, що російська окупаційна армія, вона набагато більш різнобарвна і сповнена різних національностей, не те, що навіть різних національностей, а різних громадянств. Україні б в цьому можливо повчитися і дійсно проводити вербувальні кампанії. Є, я впевнений, велика кількість країн, представники яких були б готові за ті гроші, які платять в Україні. Ідея, мені здається, точно непогана. Якщо росіяни це роблять, вони це роблять примусом, ми, звісно, нікого примушувати не можемо і не будемо, і це не в наших традиціях. Але протипоставити їхній кампанії найманців, протиставити добровольців за гроші з цього боку, чом би і ні.